Іди з поворотом, бо ще полезеш. Він тебе все зробить. А ще мали такі. Юш, як старше, то він такі цікавіші робить. Як тут вони зінче, ні? О, і втеді дітяки там на Оєлікші. Навіть не приїжджаємо. Так, пошила, то й віддала, то й ще друго дзвонили часом. Я поїжджу, що зараз не задужу тих котів, бо стерилізуємо. Добре. А то мама, хоча мама прийшла. Не робимо кшини. Ні. Хоча мама. Вона ще займує тими котами. Thank you.
Kofyki ma. Thank you.